Ну що ж, зараз з впевненістю можна сказати, що дійсно арештом Мазепи президент реанімує Фірташа. Президент України створив так названу Раду з питань підтримки підприємництва в умовах військово-воєнного стану. І це указ номер 30 і 31, відповідно, так само указ, який відкриває так названу Всеукраїнську економічну платформу, зроблену в Україні. Але маємо наголосити на тому, що в цю так названу Раду чомусь президент вводить людей, яких навіть не хоче перевіряти. Тому що, щоб назвати їх бізнесменами, да, чи підприємцями в Україні, то хоча б надай своїм радникам чи спецслужбам перевірити, скільки у них майна в Україні, а скільки за кордоном. Тобто навіть в цій так названій Раді, да, президент вводить так названих в лапках підприємців, які взагалі свої підприємства деякі отримали, просто їх вкравши ще в радянські часи, побудовані українцями, побудовані в Радянському Союзі, да, а гроші за це тримають не в Україні. Тим більше, що там деякі прізвища, звичайно, Google вам допомогу, які були у різних подібних так названих радах підприємств при Кучмі, при Ющенка, при Януковичу і найбільше при Януковичу. Тобто президент реанімує так названих в лапках підприємців, да, деяких з них, при цьому чомусь не вводить в цю раду реальних підприємців, да, так само, так названих, да, BlackRock, які взагалі тримають майже всю планету. І з ними нам більш по шляху, тому що вони навіть вже мають угоду з Україною про відновлення України, як би там не було. А цих різних підприємців ми вже бачимо. Тобто ще одне, на що потрібно наголосити, що якщо все ж таки президент створив таку так названу в лапках раду підприємців, якою він дійсно реанімує можливий тепер вплив Фірташа, а Фірташ – це Льовочкін, а Льовочкін – це Медведчук, а Медведчук – це ФСБ, а ФСБ – це Росія, а Росія – це країна-агресор, терористична країна. Да? І ми можемо сказати, що в цю раду вже входить по теорії шести рукопожатій, да? Входить навіть Путін. Тому маємо негайно вимагати і у президента, і у керівників обласних військових адміністрацій, щоб вони створили подібні ради підприємців у себе на територіях, за аналогією. Тому що, наприклад, у роботодавців міста Києва є свої підприємства, які мають бути в цій раді, мають лобіювати територію України. Відповідно, такі ж самі підприємці входять, наприклад, в Федерацію роботодавців Закарпатської, Львівської, будь-якої іншої області нашої країни. Тому їх негайно потрібно створити такі самі, а керівники цих Федерацій роботодавців регіональних мають негайно вимагати у керівництва областей, да, відповідно, створити такі самі підприємства. Тому що, якщо уважно придивитись, да, на жаль, на верхівці, наприклад, Федерації роботодавців, да, це кружок по інтересам, який взагалі не думаю, що буде лобіювати інтереси, наприклад, окремих регіонів і так далі, і тому подібне. Тому хай собі сидять наверху, а нанизу потрібно негайно створити такі самі ради підприємців з представниками Федерації роботодавців в регіонах. І не тільки таких. Вадим Хабібулін, слава Богу, слава Україні народу, слава ЗСУ!